Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо жіночий годинник Orient. На сріблястому циферблаті розміщуються годинні індекси та стрілки. Годинна і хвилинна, секунд немає. На мітках 12, 3, 6 та 9 годин інкрустація цирконію. Зверху розташований логотип Orient. Знизу значок сапфір та напис Water Resist. Забезпечує роботу годинника кварцевий японський механізм. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі з чорним PVD покриттям. Діаметр 29 мм, товщина 5 мм. Комплектується ремінцем із натуральної шкіри. На задній кришці зазначені характеристики. Ціна – 140 американських доларів. Посилання на сайт можете знайти в описі до відео. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!